Вітаю! Ви на каналі StyleTime. Що тягнути? Перед нами найгучніша новинка початку 2026 року в годинниковому світі. Це новий Longines Hydro Conquest. Нарешті ці годинники доступні і в Україні. Тому давайте розбиратися, чому навколо них так багато галасу. Історія колекції Hydro Conquest офіційно стартувала у 2007 році, хоча Longines занурювалася під воду ще у 50-х. Згадайте той самий Legend Diver. Але у 2007-му бренд вирішив створити щось сучасне в рамках лінійки спорт. Перші моделі миттєво стали впізнаними. Масивний безель та ці величезні арабські цифри 6, 9, 12. Колекція росла, з'являлися хронографи, кварцеві версії, різні розміри. У 2018-му відбулася перша серйозна модернізація. Ззовні майже нічого не змінили, але замінили вразливий алюмінієвий безель на керамічний та встановили нові калібри серії L888 з солідним запасом ходу 72 години. Але справжня революція почалася у 2023-му з виходом версії GMT. Дизайн змінився радикально, і тепер ми розуміємо, цими GMT бренд просто промацував ґрунт, щоб у 2026-му випустити оновлений базовий Hydro Conquest. Цього разу Longines вирішили дещо навести ладу у розмірній сітці. Якщо раніше очі розбігалися між 39, 41, 43 та навіть 44 мм, то тепер бренд прийшов до золотої середини. Новий Hydro Conquest представлений у двох розмірах – 39 та 42 мм. Моделі у глибокому синьому, чорному та зеленому кольорах поставляються звичайним сталевим браслетом. Але вперше для лінійки Hydro Conquest доступні годинники на міланському браслеті. Він доступний для моделей у чорно-синьому виконанні з блакитним та сірим циферблатом. Сьогодні ми детальніше зупинимося на моделі з синім лакованим полірованим циферблатом. Він має глибокий, насичений колір і дзеркальний блиск. Тепер замість великих цифр ми бачимо тільки накладені індекси різної форми. На 12 годинах трикутна мітка. Біля 6 та 9 годин акуратні круглі індекси. Всі інші мітки мають прямокутну форму. Стрілки зберегли свій впізнаний стиль Hydro Conquest. Зокрема, на годинній стрілці залишився той самий характерний ромбик. А тепер подивіться на люм. Індекс та стрілки щедро вкриті складом Swiss Superluminova. Але зверніть увагу на цікаву деталь. Хвилинна стрілка світиться блакитним відтінком, що допомагає краще щитувати час. Справа на позначці 3 години розташоване віконце дати, акуратно виділене білою рамочкою. Зверху накладений логотип, пісочний годинник із крилами та напис Longines. Нижче по центру назва колекції Hydro Conquest, позначка Automatic та нагадування про водозахист у 30 бар або 300 метрів. Серце цього годинника – автоматичний калібр L888. Це перевірена робоча конячка Longines. Він має монокристалічну кремнієву пружину балансу. Це означає, що годинник має кращий захист від магнітних полів. В механізмі 21 камінь. Частота складає 25200 напівколивань на годину. Запас ходу – 72 години. Як і належить дайверу, годинник оснащений односпрямованим безелем. Тут у нас 120 швидких кліків, вставка безеля виконана із синьої кераміки. Циферблат захищає сапфірове скло. Воно не лише стійке до подряпин, а й має кілька шарів антиблікового покриття з обох боків. Завдяки цьому читаність залишається ідеальною під будь-яким кутом. Корпус виконаний із гіпоалергенної нержавіючої сталі. Вся поверхня повністю сатинована. Це дуже практично для щоденного носіння, адже на такому корпусі менше помітні дрібні подряпини. Брендована заводна головка, як і належить, загвинчується. Але подивіться на захисні виступи корпусу. Вони стали помітно меншими та акуратнішими, ніж у попереднього покоління. Щодо габаритів, модель діаметром 42 мм має відстань від вушка до вушка 51,2 мм. Варіант на 39 мм компактніший, лак-to-лак 48,1 мм. Незалежно від діаметра, товщина складає 11,7 мм. Для механічного дайвера з водозахистом 300 метрів це дуже хороший результат. Для порівняння еталон, сучасний Rolex Submariner має товщину 12,2 мм. Я вважаю, що об'єктивно найкраще оновлення нової гідри – це браслет. Він став тоншим, приємнішим сатинованими литими ланками. Ширина браслета складає 21 мм для більшої моделі та 20 мм для меншої. І застібка. Забудьте про ті часи, коли треба було ламати нігті, щоб відкрити годинник. Задумала, блин, мне нужен шоколад. Я дуже хочу шоколад. Нарешті вона на кнопках.
Крім того, тут Longines додали систему швидкого мікрорегулювання. Одним натисканням кнопки всередині застібки ви можете підігнати розмір під зап'ястя. Задня кришка глуха та загвинчується. На ній традиційно викарбована велика емблема Longines, а по колу нанесені основні характеристики моделі. А тепер пройдемося по конкурентах. Спершу я б хотів згадати Certina DS Action Diver. Модель майже вдвічі дешевша, і спочатку мені здалося, що Longines навіть колір запозичив у молодшого брата. Але ні, Certina все ж трохи світліша. Обидва бренди входять до Swatch Group, і характеристики годинників дуже схожі. Так, є різниця в калібрах, але для багатьох це не критично, адже механізми приховані кришками, а точність і запас ходу майже ідентичні. Чи відчувається Longines преміальнішим на свою доплату? Питання дискусійне. Другий варіант, більш близький за ціною – Edox Neptunian Grand Reserve. За характеристиками та якістю це дуже гідний суперник. В основі лежить калібр La Joux-Perret, який також пропонує хороший запас ходу 68 годин. Найближчим конкурентом у сегменті я вважаю Oris Aquis. Зараз у Oris просто величезна кількість варіацій, є з чого обрати. Але якщо ми порівнюємо базові моделі, то механізм Sellita вдвічі меншим запасом ходу програє калібру L888. Так, у Oris є крутий мануфактурний калібр 400 із 5-денним запасом ходу, але там і цінник вже ближче до Zulu Time, а не до нашої гідри. Ну, і чи є сенс дивитися на попередню колекцію Hydro Conquest? Якщо не брати до уваги кварцові версії чи моделі з алюмінієвим безелем, то цінник на минуле покоління не сильно відрізняється від новинки. І чесно, я не бачу сенсу купувати стару модель за ті ж гроші, хіба що ви фанат того самого дизайну з великими цифрами. Нова модель 2026 року краща в усьому, від корпусу до застібки. Що ми маємо у підсумку? Скажу чесно, я ніколи не був фанатом лінійки Longines Hydro Conquest. Але моделі 2026 року мені подобаються значно більше за всі попередні покоління. Бренд нарешті зробив те, про що його просили. Годинник став тоншим, елегантнішим і нарешті нам дали застібку, яка не псує нігті кожен раз, коли ви хочете зняти чи одягти годинник. Знаю, що в годинникових колах є питання щодо оновлених індексів. Типу, навіщо там ці кружечки поруч із прямокутниками? Але, чесно кажучи, мене це взагалі не бісить. Взагалі, знайти дизайн годинника, який би відверто мене дратував, дуже складно. Для себе я ділю годинники на ті, які б носив, і на ті, які просто не в моєму смаку. От буває дизайн, який реально бісить, як от новенькі BMW. А от у годинниковій індустрії я такого хейта до деталей ще не відчував. Можливо, я просто ще недостатньо ентузіаст. На жаль, замовлена нами модель із блакитним циферблатом у діаметрі 39 мм до нас все ще не доїхала. Замість неї на огляд дали 42 мм. Можливо, якби я тримав у руках саме ту модель, враження від колекції були б ще кращими. Ця модель точно стане новим бестселером бренду і має всі шанси стати найпопулярнішим дайвером у своєму сегменті на найближчі роки. Що ж, а як ви думаєте про це оновлення? Діліться своїми думками у коментарях, я все читаю. Дякую вам за перегляд. Якщо огляд був корисним та цікавим, ви знаєте, що робити. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і до зустрічі в нових відео.